Тисячу студентів і викладачів вишів Луганська вийшли сьогодні на акцію підтримки миру та єдності в Україні. Студенти були з національною символікою та плакатами, закликають до мирного врегулювання конфліктів на сході України та єдності. Те, що людей на акції було не так багато, як хотілося, організатори пояснюють тим, що луганчани налякані останніми подіями. Те, що місце збору неподалік від захопленого СБУ, також зіграло не на користь чисельності. Учасники акції кажуть, останнім часом у Луганську досить небезпечно заявляти про свої національні цінності. Напередодні в інтернеті з'явилася інформація, що студентство на акції зганяють силою та під загрозою відрахування. Втім, учасники це спростували. Це наша воля, ми за Україну. Я не хочу, щоб відділялась час, коли була федералізація. Я хочу, щоб Україна була єдиною. Нікого сюди не зганяли. Зганяли, можливо, на СБУ людей. Сходіть у них, спросите. Це буде доволі цікаво, чому там люди приходять постійно. Почему собираются разные маргиналы? Мы пришли вообще не из этого института. Мы преподаватели, ну не пьет, а пришли по велению души. И действительно такая обстановка, что невозможно уже дальше терпеть. Никто